вітання всім телеглядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про мистецтво, зокрема про підготовку молодих закарпатських митців. Наш сьогоднішній співрозмовник – Іван Іванович Небесник, ректор Закарпатської академії мистецтв. Вітаю вас. Іван Іванович, розкажіть про те, коли почалась художня освіта на Закарпатті, з чого все починалось? На це питання легко відповідати. Тому що більшість жителів Закарпаття знають, що засновниками художньої освіти на Закарпатті є Адальберт Ерделі та Йосип Бокшай. Звичайно, у нас були і раніше видатні художники на території Закарпаття, але свою освіту художню вони здобували за межами Закарпаття. Ну, це такі, як Мігай Мункачі, Шимон Голоші, Ігор Грабар. Це відомі світові художники, але їх не готувала художня освіта закарпатська. У мистецькознавських працях фахівців, науковців існують чіткі дати, етапи розвитку художньої освіти. Якщо брати 1927 рік, це переїзд із Мукачева в Ужгород Адальберта Ерделі, початок його роботи викладачем рисунку в Ужгородській вчительській семінарії під керівництвом Августина Волошина. От тоді Ерделі разом з Бокшаєм почали залучати кращих своїх учнів із семінарії або з Ужгородської гімназії Бокшай, почали залучати додаткових занять з рисунку і живопису, те, що називають рисункова публічна школа в Ужгороді. Там ті учні були такі, як Адальберт Борецький, Андрій Коцка, Ернест Контратович, Андрій Добош. Ну, ціла така генерація знаменитостей. Це 27-й рік. Вже в радянські часи, коли Закарпаття було приєднане до України і Радянського Союзу, то офіційно відкрилося Ужгородське художньо-промислове училище на чолі з директором Ерделі у березні 1946 року. Фактично, це є дуже важлива дата – 1946 рік. Це училище проіснувало аж до кінця існування Радянського Союзу, до 91-го року. В 91-му році йому присвоїли ім'я Адальберта Ерделі. Воно вже мало так – Ужгородське училище декоративно-прикладного мистецтва імені Ерделі. Я працюю тут директором із 1990 року в тому училищі, і відкрилися тоді такі можливості вже в незалежній українській державі, почали розбудовувати ступеневу вищу освіту. Підготовка молодшого спеціаліста, бакалавр, спеціаліст і магістр. Ну, спеціаліст повинен був випасти, і залишилося бакалавр, магістр. В 1995 році в умовах української вже держави розпорядженням Кабінету міністрів України наше училище було перетворено в коледж. Ужгородський коледж мистецтв імені Адальберта Ерделі з правом підготовки і бакалаврів. Тобто 4 роки після 9 класу готували молодшого спеціаліста, плюс іще 2 роки, і на випуску ми мали бакалавра. З певних причин, коли стало зрозуміло, що такі коледжі розвиватися далі не дуже будуть, громадськість області при підтримці керівників обласних адміністрацій, всіх, які були в ті часи, ми почали боротьбу за відкриття вищого навчального закладу, ну, хоча б як інститут. І аж у 2003 році було відкрито Закарпатський художній інститут, про що ми маємо тут от розпорядження Кабінету міністрів, підписано прем'єр-міністром. На цьому не зупинилися ми, на інституті. Чому? Бо у художньому світі серед професійних художників дуже популярними є вищі навчальні заклади під назвою академії. І навіть існує така методика підготовки художників – академічний вишкіл. Академічний вишкіл. Ця традиція пішла з Італії 16 століття, коли брати Караччі заснували першу в світі академію в Болоньї – Болонська академія мистецтв. Отже, недавно,
2 роки тому назад наш інститут був перетворений в Закарпатську академію мистецтв, в складі якого було збережено коледж мистецтв імені Ерделі як внутрішня структурна одиниця без права юридичної особи. Іван Іванович, розкажіть про процес підготовки фахівців, про матеріально-технічну базу як коледжу, так і академії, ну і, власне, як розвивалася художня освіта на Закарпатті. Не дивлячись на велику повагу і любов закарпатців до художників, до художньої освіти, процес розвитку художньої освіти був досить складним. Починаючи з 1946 року, наш заклад, училище тодішнє, дуже багато разів переводили з місця на місце. І ніколи не в ідеальні умови. Ну, найдовше знаходилися художники на замкових сходах, отут біля греко-католицького храму. Так? Там ми знаходилися до 1995 року. А потім новий корпус будувався, як виявилося, не тільки для нас, а й для училища культосвітнього, яке переїхало із Хуста на вулиці Минайській. Отже, в училищі, яке планувалося Ерделі, ну, як заклад, який має готувати академічних художників, живописців, скульпторів, радянська влада перепрофілювала підготовку майстрів з художньої кераміки, художньої обробки дерева, художньої обробки металу. І наші випускники часто працювали на заводах місцевої промисловості у Хусті, Сваляві, Перечині, Мукачеві, Берегові. Тобто такі технологи були. Звичайно, і навіть у такому училищі, яке готувало майстрів таких технологів, мусили бути художні предмети, головні провідні предмети – рисунок, живопис, композиція. Це давало змогу готувати художників, які ставали творчими особистостями у спілці художників. Ну, ми маємо десятки, якщо не сотні, живописців, скульпторів. А звідки вони бралися? Із цього училища. Так? І у умовах незалежної України стало зрозуміло, треба щось робити, міняти. Не можна далі готувати технологію майстрів, а вони будуть заслуженими або народними художниками в галузі живопису і скульптури. Це не відповідає потребам. Плюс в часи Ерделія, Манайла, Бокшая, Коцки, це були люди дуже високоосвічені. Із вищою художньою освітою. А у нас вже на той період, так, на 90-ті роки, так склалося, що більшість художників тільки з середньою освітою. І ми могли втратити ту колишню славу Закарпатської художньої школи, яка була сформована тоді, коли жив Ерделій Бокшай. Тому виникла потреба в діяльності нашого колективу, чому ми хотіли коледж, інститут, академія. Щоб перейти на певний вищий щабель підготовки фахівців. Значить, це так сталося, що наше училище, Ужгородське училище прикладного мистецтва імені Ерделі, у 1995 році перетворилося у коледж, як я казав, з правом підготовки бакалаврів. Далі коледж у 2003 році виріс у Закарпатський художній інститут. Але не додалися нові колективи, нові приміщення. Це все відбувалося в рамках одного закладу. Так? Значить, із коледжа виріс інститут. Колектив працював, я би сказав, інтенсивно. Ну, раз ми змогли не тільки стати інститутом, а далі почалося. Кожну спеціальність потрібно ліцензувати у Міністерстві освіти. Готуєте живописців? Будь ласка, отримайте ліцензію на право підготовки бакалаврів живописців. Готуєте дизайнерів? Отримайте ліцензію на право підготовки і прийняття абітурієнтів на перший курс. Коли вони закінчують четвертий курс, треба пройти акредитацію, що ви їм дали достатньо знань і маєте право продовжувати цю діяльність ще на 5 років. Цей процес був безперервним, і він вимагав фахівців
не тільки з вищою освітою, а кандидатів мистецтвознавства, кандидатів педагогічних наук, які в процесі педагогічного процесу можуть ставати доцентами. Це ми і робили, ну, бо ми працюємо, маючи всі ці документи на руках, а далі виявилося, що бакалавр може ще стати магістром. Значить, знову ліцензування і акредитація, перетворення інституту у Академію мистецтв, так як то було зроблено братами Карачі в Болоні, а потім такі академії з'явилися всюди. Ну, вони з'являлися, я би вам так сказав, при співпраці з імператором, королем або папою римським. Не може виникати просто так академія на пустому місці. В Санкт-Петербурзі виникла академія, бо так хотів імператор. У Відні виникла академія, у Мюнхені виникла академія, у Парижі, Лондоні. Ну, всюди ці є академії, які вимагали затрат і матеріальних, ну і залучення високооплачуваних відомих художників. Художники гарні в Закарпатті є. Але вони не готувалися стати кандидатами наук, доцентами і професорами. Тому цей процес був досить важкий. Ми тепер вже маємо більше 30 людей, які є або кандидатами наук, або вже стали доцентами завдяки своїй творчій діяльності. Маємо декілька професорів. Звідки ви залучали педагогів, фахівців, які би викладали студентам певні дисципліни? Насправді, питання підбору кадрів до вищого навчального закладу виявилося дуже важливим і важким, непростим питанням. Ну, мені, як ректору, довелося по ходу писати і захищати дисертацію, яку я захистив у 2000 році під назвою «Розвиток художньої освіти в Закарпатті у 20 столітті». У мене був заступник тоді, Михайло Васильович Приміч, його багато знають як фахівця у галузі сакрального мистецтва, ну, як мистецтвознавця. Він захистив теж кандидатську дисертацію. Ну і почалися набори цих абітурієнтів. І ми звернули увагу на художників, які працюють у спілці, в обласному відділенні Національної спілки художників України. В першу чергу ми запросили тих, які мали вищу художню освіту і відповідні титули. Заслужений художник України, народний художник України. Серед них були наступні. В'ячеслав Опанасович Приходько, народний художник України, випускник Львівського інституту, ну, спочатку декоративно-прикладного мистецтва, тепер це Львівська академія мистецтв. Василь Юлійович Скакандій, випускник Київського художнього інституту, народний художник України, провідний графік в Україні взагалі. Надія Степанівна Пономаренко, заслужений художник України, випускник Львова. Так. Одарка Іванівна Собко. Вони працюють у нас і тепер, ну, за виключенням В'ячеслава Панасовича Приходька, який вже помер, бо у нього була важка хвороба. Отже, були люди, які у спілці мали вищу художню освіту і відповідні заслужені звання, і при певному стажеві через 5 років їм можна присвоювати спочатку доцента, а потім пізніше професора. Ну, там є певні вимоги до кожного цього ступеня. Потрібно писати наукові статті у спеціальних наукових вісниках, які визнає Міністерство освіти, тобто у фахових виданнях, як ми кажемо, так, проводити наукові конференції. І ще що було, молоді викладачі, які були випускниками нашого коледжу, а потім закінчили навчання, вищу освіту здобували у Львові або в Києві, вони поверталися до нас і одразу почали писати дисертації. Ну, поступали в аспірантуру у Львові, в Києві і написали такі дисертації, таких виявилося досить багато. Ну, близько 15 молодих фахівців, які вже у нас тепер є кандидатами мистецтвознавства і доцентами.
це була така кропітка щоденна праця по вирощуванню власних фахівців, власних кадрів, бо їх ні звідки брати. Ну, тобто, як ні звідки? Якщо ми їм купимо хату, квартиру, дамо середньоєвропейську зарплату, то вони у нас з'являться. Ну, у нас же таких можливостей не було. Тому ми таким іншим шляхом йшли, дуже скромним і економним. Особливо високі вимоги при ліцензуванні, акредитації, коли ви хочете готувати магістрів. Там керівник групи має мати дуже відповідні високі титули, але це все відбулося. І тепер це не основна наша проблема. По яких напрямках ви готуєте фахівців в коледжі та в Академії мистецтв? Ну, одразу з початком роботи коледжу у нас були такі спеціальності, які офіційно є затверджені в реєстрі у Міністерстві освіти і науки. Тобто образотворче мистецтво, воно мало на увазі і ще вузькі спеціалізації. Образотворче мистецтво, ліцензія давала можливість готувати живописців, графіків, можна би було і скульпторів. Але скульпторів ми не готували з огляду на те, що виникла би проблема, а куди дівати тих скульпторів? Ну, якщо кожен рік робити випуск скульпторів, їм потрібна робота. А закарпатці, напевно, знають, як то є із тими замовленнями на скульптуру, яка боротьба проходить між претендентами, кому замовлення дадуть. Так що скульпторів ми одразу відкинули. Ми би могли готувати, бо є кого запросити із числа наших художників, членів спілки, таких як там Корж Богдан Васильович, чи Белень Михайло, чи то у нас є скульптор Михайлюк, був Роман Василь. Ну, багато, всі з вищою освітою, художньою освітою. Отже, живописці і графіки. У нас вони є сьогодні. От в академії ми готуємо живописців і графіків. Плюс нам у спадок від училища прикладного мистецтва залишилася підготовка з художньої кераміки, з художньої обробки дерева і з художньої обробки металу. Це проходило під назвою декоративно-прикладне мистецтво. Тобто ліцензія була по декоративно-прикладному мистецтву, а там вже є вузькі спеціалізації. І ще, що в нас виникло після розпаду Радянського Союзу, дуже модна спеціальність, вона тепер по всій Україні, це дизайн. Це слово англійського походження, воно дуже улюблене у мам і тіток. Всі ведуть дитину, коли кажете, куди хочете поступати? На дизайн. І не просто дизайн, дизайн є різні напрямки. Перший вид дизайну, який ми освоїли, це графічний дизайн. Коли займаються рекламою, фірмовим стилем, підготовкою буклетів, альбомів, книжок, видання. Так? І це робота над цим дизайном проходить при допомозі комп'ютерів, принтерів і так далі. Це ми освоїли в першу чергу. Далі ми почали роботу над дизайном інтер'єру, тобто проєктування внутрішніх приміщень і їхнього оздоблення. Є ще дизайн ландшафтний або проєктування навколишнього середовища, не внутрішнього, не інтер'єру, а екстер'єру, так, назовні, ландшафтний дизайн. Є ще веб-дизайн, сторінки у інтернеті організовувати. Одним словом, образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, дизайн. Так? Це три такі крупні спеціальності. Ну, а коледжі продовжують готувати нижчу ланку молодших спеціалістів, які при закінченні коледжу дістають диплом молодшого спеціаліста і одночасно атестат за середню освіту, атестат зрілості. Тобто вони мусять проходити ті предмети, які з часом виносяться на незалежне тестування. Ми почули про розвиток художньої освіти на Закарпатті. Чи існують проблеми вже на сучасному етапі? Як виявилося, основною нашою проблемою тепер
є не організація навчальної роботи чи виховної, не організація наукової, чи проблема з кадрами, а проблема, яка виникла у фінансуванні нашого єдиного організму – коледж і академія. Справа в тому, що Міністерство освіти повідомило нас, що воно вже не зможе після Нового року, після 1 січня 2019 року, не зможе фінансувати наш коледж імені Арделі, коледж мистецтв імені Арделі. Це, можна сказати, навіть нас перелякало. Бо, як відомо вже й вам, із історії, як розвивалася художня освіта в Закарпатті, наш коледж не є окремим якимось утворенням, яке можна від'єднати від академії. У нас спільні майстерні, скульптурні майстерні, спільні майстерні з художньої обробки металу, кузня, спільні керамічні майстерні, деревообробні майстерні. Якщо лишити коледж без майстерень, то нема коледжу. Його потрібно закрити. Якщо лишити академію без майстерень, тоді нема академії. І відокремлення фінансування може привести до відокремлення матеріальної бази з часом. Так? І тому це викликало величезний неспокій у наших рядах. Ми почали звертатися у Міністерство освіти, як з цим бути. Тим більше, що видно із постанови Кабінету міністрів з третього пункту, що інститут, тепер академія, створена на базі коледжу. У Міністерстві освіти нам сказали, що це не від них залежить, це є вимога Міністерства фінансів або бюджетного комітету Верховної Ради, який планує бюджет на рік наступний, на 2019-й. Ну, раз так, що це не від Міністерства освіти залежить, ми почали шукати допомоги у депутатів Верховної Ради, які представляють Закарпаття у Верховній Раді. Спочатку ми звернулися до Роберта Івановича Горвата. Він взявся нам допомагати, і мусимо сказати, що минулого року, коли така ситуація була, його діяльність допомогла це вирішити питання. Він співпрацює із виконуючим обов'язки голови Комітету з питань освіти у Верховній Раді паном Олександром Співаковським. Це питання було вирішено. А цього року знову повторилося. І якщо певний перелік коледжів, які входять до національних університетів і академій, залишили на фінансуванні у Міністерстві освіти через центральний бюджет республіканський, то інші 69 коледжів хотіли передати на фінансування в Закарпатську, наприклад, 3 коледжі в Закарпатті, які було заплановано фінансувати Закарпатським обласним бюджетом. До речі, він також дуже напружений. Роберт Іванович Горват, побачивши цю проблему, залучив до цього питання інших депутатів закарпатських. Валерія Валерійовича Лунченка та, наскільки мені відомо, Василя Васильовича Петьовку. Отже, наші прохання і роз'яснення про ситуацію, що склалася, потрапили до 3 депутатів, які представляють Закарпаття у Верховній Раді України. Я звертався і до інших людей, як мені підказувала фантазія. Я звертався до заступника голови ОДА Галаса Ярослава Васильовича. Був на прийомі у Геннадія Геннадійовича Москаля. Я так розумію, що останнім часом вже були такі скоординовані дії всіх їх і звертання до Верховної Ради. Я знаю, що продовжує свою діяльність у цьому напрямку, що коледжі не можна передавати на фінансування виключно лише з обласних бюджетів, і голова комітету Співаковський Олександр. Ви розумієте, що є коледжі, які не є виключно проблемою місцевою.
Ну, вони фахівців готують на всю республіку, на всю Україну. І, ну, не може, наприклад, фахівців там із авіації чи з металургії готувати лише одна область на всю Україну. Ну, і ми так думаємо, що питання Закарпатської художньої школи, яка є таким феноменом, який визнаний в різних державах, в Чехословацькій республіці до війни, під час війни в Угорщині, після війни Радянським Союзом, після розпаду Радянського Союзу Закарпатська художня школа як особливий феномен була визнана Україною, то не можна це перекидувати лише на що це проблема однієї області. Вже вдалося включити в проєкт майбутнього рішення Верховної Ради наше питання завдяки діяльності депутатів Верховної Ради Василя Васильовича Петьовки, Роберта Івановича Горвата і Валерія Валерійовича Лунчика. Наше питання вже включено. Ну і наостанок нашої розмови, що очікуєте від 2019 року і що би хотіли побажати нашим глядачам? Я сподіваюся, що 2019 рік буде стабільним роком, що ми зможемо далі працювати так, як все задумали, розвивати вищу художню освіту Закарпаття. Ми маємо різноманітні плани по науковій діяльності. Ви знаєте, що ми постійно проводимо таку міжнародну конференцію «Ерделівські читання», до якої залучаємо найвідоміших художників і мистецтвознавців в Україні і з близького зарубіжжя. Багато наших молодих художників, викладачів працюють над дисертаціями, щоб відповідати тим вимогам, які ставить Міністерство освіти по наукових ступенях, і щоб вони ставали з часом доцентами. Ну і я що би я хотів особливо підкреслити? Я вдячний тим людям, увагою яких нам вдалося звернути увагу на нашу проблему, бо дійсно такі видатні особи підключилися, без яких ми не могли цього питання вирішити. Дякую вам, Іван Іванович, за цікаву розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з ректором Закарпатської академії мистецтв Іван Івановичем Небесником. Це була програма «Громадський контроль». Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж телеканалі.